Привіт, Україно! Сьогодні у нас дуже важливе відео буде. Будемо проводити стикування оцього агрегату з тим синеньким агрегатом. Не зі Славутичем, а з трактором. Але перед початком хочу звернути вашу увагу на Аверс Агро. Це компанія, яка займається виробництвом сільхозтехніки. Це і сівалки, і ґрунтообробна техніка. Я, в свою чергу, звернув на них увагу, тому що вони зараз проводять цікаву акцію. Вони проводять конкурс по розіграшу свого. Головним призом є їхній каток-подрібнювач, шредер він називається, якщо мені не зраджує пам'ять. Він коштує теж чимало грошей. І також призовий фонд об'єднує в собі там ще декілька подарунків. Загалом там більше 10 призових місць, якщо мені не зраджує пам'ять. Посилання на більш детальне відео з усіма умовами, що треба виконати для участі в даному конкурсі, я заставлю в описі під даним відео. Загалом, в принципі, це підписка на їх канал Аверс Агро, посилання на канал я теж залишу. Підписки у вас повинні бути відкритими, і коли буде в них на каналі 7 тисяч підписників, вони розіграють ці призи в прямому ефірі. Ми, звісно, теж в цьому приймаємо участь, самим цікаво, можливо, і нам пощастить, і, можливо, і ми щось виграємо. Ну, я не беру навіть, що там саме каток-подрібнювач, але щось може там цікавенького для себе, якби, може, щось і виграємо. Подивимося, перевіримо свою везучість в цьому плані. Всі посилання, як я і казав, в описі під даним відео. Ну, а тепер по цій темі відео за стикування сівалочки. Що ми хочемо? Перевірити, підчепити її на дворі, вже витягнути, на дворі вчепити до ловола, гідравліку під'єднати, перевірити маркери, перевірити кардан, як там обертається, яка висота підйому, як буде піднімати. Чи потрібні противаги будуть оці, ми поки що ставити їх не будемо. Як там ширина, ну, коротше кажучи, нюанси, які багатьох, можливо, цікавлять. І головне – це маркери. Маркери у нас виставлені під колію МТЗ, так як у нас тут колія трошки ширша, будемо коригування маркерів проводити теж. Це все, в принципі, покажемо у відео. Зараз ми проводимо всі маніпуляції, щоб нам її витягнути з цього місця, розчистимо площадочку, приберемо все зайве. І потім вже зустрінемося далі в демонстрації, що ж у нас вийшло, а що не вийшло. Оцим одним рівнем я думаю. Як? А, щоб приподняти. Да, і назад этот, подивимося трошки. Зараз колеса ж сразу. Да? А потім... А, виліт колесашка. Не вдало пучок. Ну то, да. Ну назад і ниже. Оп. А, і поняв, ближе на, щоб не рвануло сюди. Стой!
Вона од'їхала, я її, ти тягнеш там, а я тягну тут. Застряла. Нічого, на пальці. Вона од'їхала і руками, я думаю, попробую, як воно тягнеться. А ти шайби не став? Так куди ж? Чи потом? Так куди ж? Так по дві ж вроді, чи по одній? По одній. А, під пальчик, да? Ну, чи під штопор. Давай оце ще. Це цей. А, ну да, все, правильно. Ну, все, все, одинакові вони, виходить, оці по толсті. На, верх піднімай. Вал. Зараз підожди, дай розтопорю. Так, да, повинні вивернути, бо зігне вал вже, да. Так. Да. Центр тягнути. Та центр, да. Зараз, та я хочу по... Хетро! Хорош! Воно одійшло якось, і валку, виходить, підвернули. Оп! Всё, всё. Опускай. Оп, оп, оп. Так, перше транспортне стикування. Забули на обло, як піднімали куном. Оцю ніжку треба було виставити на останній отвір, щоб вище було, бо не вчепимося. Ну, зараз ремішком піднімемо і переставимо тоді. Ножку. Опускай. Оп, вставляй, вставляй в этот, і отак от, воно витерже. Там покрутнуть? Ні, та Юр, та хватит, не надо. Та хватит висоти підйому, хватит. Отак, вставляю цей палець і придерж, щоб цей, потихоньку. Давай, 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 щоб затягнуло, во. Мало? Ай, блин. Трактор у вас такий мало підіймає. Тобі мало пуска. Ну. Тому як? МТЗ лучше. Давай, давай, давай. Должно хватить якраз. А ну. Чи ні? Ой, ну це вообще, блін. А ну, опускай, трошки ж добавили, може і хватить. Давай, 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 давай. А ну, провіри зараз, може і хватить якраз. Трошки ж вище підняли. Так, да, давай. Опускаєте, да? Так, да. Ні, ну то мало було б тоді, як перший раз. Давай, давай, давай. Оп! Так, підйом, підйом. Нормально, заскочило, давай. Ножку треба ловити, ножку, лови, бо зараз випаде. Хорош. На, чи це в мене не те, да? А, штопор у мене по отсюди. Так, ні, не випаде, Юр.
воно ж не випаде. Давлінь, давай ж. Це в транспортне, як далі їхати, тоді цей. А так же ж воно не випаде. Ну, колеса диви, да? Зараз підчепимося, побачимо, ну а так диви. Що там він вийде, бо там ширше. Якраз, якраз? Нормально. Пішло діло. Фу-фу-фу, пиляки, а на компресор забирати, обдуємо там її. Як 12? Це ж прикурювателі. Ти що, прикалуєшся чи що? Дні вас прикурювателя. Так, загалом в цьому відео, ну, сигналізацію не проведемо, то потім вже якби там проводка, то таке, бо ми трошки не встигаємо, дощики, от сьогодні тільки но там пускався. І маркери провіримо на працю тільки, на підйом опускання, а коригування захвату, як там, ну, видвинуть, задвинуть, уже в полі, батько каже, прийдемо, як уже сіять будемо, там, що там, 10 хвилин, поки туди-сюди, подивимося, як воно потрібно. Що ми зробили? Тепер для любителів ловола, в саркастичному стилі, скажімо так. Винт центральний. Нафік. Винт з МТЗ, ну, чи з ЮМЗ, нікуди не дінешся поки що. Коротше, надто довгий винт, навіть повністю скручений, не дозволяє вчепити сівалку нормально. Не буду пояснювати довго, просто так є. Будемо думати, може там вкорочувати той винт чи ще щось. Далі. Скільки років сіяли на МТЗ і горя не знали. Тепер тільки вчепилися, ще в полі не були, вже дізналися горя. В плані. Кардан. До чортиків. Оце укоротили обидві частини. Получається, ну ось, ну приблизно на рівні частини укоротили, тут сантиметрів 15 плюс-мінус укоротили кардан. То чому? Тому що тут у нас, виходить, вал відбору, він чуть-чуть вищий, ніж на МТЗ, і плюс віддаленіший від трансмісії, ніж на МТЗ. Тому кардан прийшлось вкоротити, бо на опусканні, це ми тут вже ж перевіряли, повне опускання зробили, впирався він, торцював, прийшлось це все діло вкоротити. По шлангам гідравліки так само зосталося на один речах гідравліка на маркери, тобто на примусовий, на підйом. Тут воно з'єднується ось в трійничок і йде, скажімо, на підйом чи на опускання, неважливо. Більш детальніше відео я випускав вже на каналі, тому якби є, хто захоче, той знайде. Так, далі у нас, ну, манометр прикрутили на штатне місце, тут, в принципі, з переробок більше поки що нічого. По гідравліці теж зараз продемонструємо, що планується. Що планується, теж в полі покажемо, як уже зробимо. Оцей прапорець, оцей, він, це у нас же ж на підйом, ось, о, навіски він вибиває, коли навіска впирається. Як ми зробимо? В робоче положення, так би мовити, зробимо, відрегулюємо його приблизно, щоб сівалку підіймало сантиметрів на, скільки, 15? Десь сантиметрів на 15 над землею, щоб, ну, тобто, щоб батько натиснув речага, воно вибило, він знає, що на 15 сантиметрах, щоб не вимикати вом, щоб не зламало вом, не дивитися майже там назад, не контролювати це все діло, займатися маркерами, розвернувся і поїхав. В транспортній просто один раз відрегулюємо, в транспортну пальчик зняли, флажок закинули, піднімаєш, дивишся, скільки тобі треба піднімати вже на вимкненому вомі. А на поле приїхали, пальчик вставили і працюємо. Я вважаю, в принципі, не дуже складно. Давай, запускай. Зараз проведемо таку поверхневу демонстрацію. Маркерів подивимося, щоб не текло масло ніде. Якщо що, то будемо... Хорош. Маркера давай, попробуємо, ні? Оп, оп, диви, хорошо, да? Ну тут сухенько, поки масла нема. Ну давай цей тепер. Хорошо підіймо. Да, хорошо підіймо. Повилітають. Ні, ну він навіть на оборотах, я провіряв, що на... Давлення таке, що зараз, що на оборотах, оце так одинаково, ну різво, да. Ну може прогріється ще трошки менше, ну ще поклацай туди-сюди. Страшний, да? Так це тут ще й дирочки ж маленькі. Страшне,
Надо, наверное, цей. Може, треба буде маленькі штуцерки ще от муфту ще сюди додати з малими дирками. Ну вони ж там на маркерах, по-моєму, на підйом стоїть маленькі ці, свічення, там скільки, міліметр чи півтора. Попробуйте там, наверное, ми, наверное, купимо чи подивимося з маленьким свіченням до пам. От і що, вони поодлітають, наверное. Потихоньку. Потихоньку? А ну. Чи этот, чи привикнеш, да? Ну так що, я вниз не получається. Ну може що? Ну таке, ні, сильно, вони, треба буде щось попробувати штуцера поставити. Ну коротше, попробуй. Давай цей, ну маркера, зараз я подивлюсь, масло. Тече десь, да? Да, десь тече. Вон, з цієї муфти, з поганої. Оце? Ні, ось все, за шланги. Шланги треба викинути. Ось все, з-під цієї, штамполка. Поняв? Оце Юра там капає масло. Ну Юра, ось все, штампо, оця с'юмедза, що оставалась шланга, ось все, вона по... з-під штамполки капав. А, і у тебе капав, дивись, ось все. Треба ну, піджимати. Ну попробуй, то вже таке за кадром. Давай этот, вплаваю ще дай, хай упадуть, щоб не, тиску не було. І этот. Вом попробувати. Трошки ниже опусти її сівалкою і попробуємо вом зараз. Ну, опускання навіски можна регулювати плавненько, щоб красивенько було і все, все інше якби. Увержиш, да? Ну, 540, по-моєму, верш. Ну, я кажу, зараз подивимося. Ні, нажимай, оте ж ричаг ти вижав. Во, і нажимаєш, а той потихоньку опускає. Так. Оп, пішов, пиляка пішла, значить нормально. Щось швидко крутиться, ні? Чи 540? А, нормально, четверка. А скільки оборотів? А, 1700, нормально. Та я думав, що на 1000 включили. Скільки давить? Четверку давить? Почти 4 давить? А ну, зараз я подивлюсь эту бабочку. Та, я не помню, тройку, по-моєму. Не падає? На тройку упала, я тільки на все відкрив. Нормально, значить вакуум є. Так, отходь. Зараз. Попробувати. Потихоньку піднімай, хай робить. Потихонечку. Давай. Ще. Оп. Ще давай. Ще. Оп. Так. А ну по чуть-чуть газу, ну, потихонечку дай газу. Щоб біяння не було. Ну, оце робоча висота буде. Оце потім треба регулювати на таку висоту. Все. Виключай і виключай там. Ну, оце така приблизно робоча висота. Ну, на шине МТЗ то сантиметрів 15 до землі. Ну щоб лише не останавлювати, бо це ж скільки зерна і буде ж просіви і все. Ще можна буде, в принципі, щоб нам виграти висоту. Да, якщо скрутимо, це вже як в роботі, треба буде опустити. Якщо вона буде завалена, її треба відрегулювати, щоб вона рівненько йшла. І тоді ще пару сантиметрів виграєш. Ну так, в принципі, нормально. Да, висоти нормально. Все одно ти відрегулювати на таку висоту, раз під'їхав, раз і все. Щоб знати, щоб було нормально.
Так, ну що, на цьому все, недоліки ми там вже, там, виходить, ту шлангу треба викинути, там щось подивитися, підтікає, це ми вже подивимося за кадром, нічого особливого там в тому немає. На цьому завершуємо. Нагадую вам ще раз про цікавий розіграш від компанії Avers Agro, яку я рекомендував на початку вам. Ми будемо точно учасниками даної акції. Можливо, пощастить, подивимося, буде чим хвастануть тоді. Дякую за перегляд, підготування інші. До речі, за противагу, ось дивіться, колеса не накачували ми. Це такі ото, як я спускав тоді, я не знаю навіть скільки тиску там є. Передок, ясна справа, ну в принципі передок, а ну йди, піднімай давай. Ти ж герой чи ні? Давай, бою. Та ні, я не буду спину рвати. Давай. А ні, а ну, смикай давай. От здоровий кабан. Ну скільки ти там, кіл 100 може там, да? Ну ривком. Ну коротше, ні, все одно ми будемо противагу чіпляти, тоді він буде... Ну, скільки там блинов, там набуде п'яток блинов. Та все, поціпить і буде управляємость бомба. Ну. Будеш поворачувати, він буде поворачувати, а не горнуться, як на МТЗ з тормозами бувало. Та не треба, нормально і так. Все, хлопці, на цьому будемо завершувати. Така підготовка, нюансики всі приберемо за кадром, як і казав. Але так, цілком все нормально. Ну, винт прийшлось викинути, да, ну, це таке діло, кому зараз легко. До побачення.